За результатами огляду господарства потерпілого, працівники вибухотехнічного відділу обласної поліції встановили, що на подвір'ї вибухнуло, ймовірно, дві гранати. Їхні уламки відправили на експертизу. В результаті вибуху пошкоджено фасад будинку, потерпілих немає. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», а також частини 4 статті 296 «Це хуліганство».